звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Останнім часом немало громадян отримали одноразову допомогу по безробіттю у центрах зайнятості. Завдяки їй вони змогли відкрити власну справу. Як отримати гроші на розвиток підприємницької діяльності та які процедури треба пройти, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Якщо ви втратили роботу або набридло працювати на роботодавця, то перш за все маєте отримати статус безробітного. Для цього вам потрібно у центрі зайнятості стати на облік. Для візиту до держустанови візьміть паспорт, трудову книжку з записом про звільнення, документи про освіту, довідку про заробітну плату з останнього місця роботи з інформацією про доходи за 6 місяців. Ще одна умова – людина має бути не молодше 18 років. Якщо ви дотримались усіх зазначених вимог, ви маєте право на отримання грошей, на відкриття власного бізнесу. Але за умови, що протягом 2 останніх років ви не були зареєстровані як суб'єкт підприємницької діяльності. Умови є в законі дуже такі незначні. Це має бути особа застрахована. Тобто вона має, це має бути її не перше робоче місце, а ну, принаймні після звільнення. Тобто перед цим вона вже має бути десь працювати, сплачувати страхові внески. Якщо, наприклад, людина звільняється за порушення трудової дисципліни, там взагалі закон не передбачає її виплату одноразової. Перш за все, вам необхідно відвідати ряд навчальних заходів, аби набути необхідні знання про підприємництво та про те, як розробити успішну бізнес-ідею і з чого варто розпочати власну справу. Є ціла така система, ціла процедура, яка здійснюється нашими фахівцями служби зайнятості з безробітним. Це починається з інформаційних і профконсультаційних, профорієнтаційних семінарів. Тобто на перших семінарах особу знайомлять взагалі з можливістю започаткування власної справи, розказують, які для цього потрібні нахили, які здібності, які може бізнес-ідеї взагалі можливі, спроможні на сучасному ринку праці. З метою виявлення нахилів безробітних до заняття підприємницькою діяльністю останні мають обов'язково пройти тести. Далі для безробітних, які продемонстрували готовність розпочати власний бізнес, проводять курси протягом 3 тижнів за такими напрямками – основи економіки та основи малого бізнесу. Після тестування є можливість або одразу самостійно підготувати бізнес-план, подати заяву на розгляд на комісії, або ж пройти такі короткочасні курси. Взагалі ми практикуємо, коли ми проводимо такі от заняття, то це там майже 12 осіб. Це так, щоб було доступно, щоб було, був діалог, а не монолог, щоб тренер міг охватити всіх і вся. Основна мета всіх цих навчань – це вдало, ефективно скласти, підготувати саме бізнес-план, який би потім був успішно захищений на комісії. Головне завдання для безробітних на етапі навчання – це розробка бізнес-плану своєї справи. До речі, його скласти вам допоможуть фахівці. По завершенню навчальної програми вам необхідно повернутися в центр зайнятості. Інспектор має повідомити про день проведення засідання комісії, де вирішуватиметься питання про надання вам допомоги від держави. До складу комісії у нас входять, в кожному районі створена така комісія. Входять в першу чергу це представники адміністрації державної. Це і податкова інспекція, це і представники пенсійного фонду, і профспілок. Ну, тобто всіх от таких от структур, які можуть оцінити, переговорити і визначити саме, чи варто рекомендувати, бо комісія виносить рішення, яке має рекомендаційний характер, чи варто директору центру зайнятості рекомендувати видати і призначити цю допомогу. Протягом 10 робочих днів після прийняття позитивного рішення безробітний зобов'язаний пройти державну реєстрацію та отримати статус підприємця. Одноразову допомогу майбутні бізнесмени отримують неоднакову. Її розмір залежить від заробітної плати, яку ви отримували до того, як вирішили зайнятися малим бізнесом. Якщо говорити про мінімум, то
і підняти, наприклад, статистику, подивитися, проаналізувати минулого року, 2013 року, то мінімальний розмір – це десь 7 тисяч гривень. Порядка 50 тисяч гривень – це от той максимум, на який може претендувати людина з високою заробітною платнею і з попереднього місця роботи, і відповідно, щоб перерва в роботі була не більше, ніж півроку. Основні напрямки підприємницької діяльності. Перше – торгівля промисловими та продовольчими товарами – 42%. Друге – перевезення пасажирів – 4%. Третє – вирощування сільськогосподарської продукції – 4,5%. Четверте – надання побутових послуг – 11,5%. П'яте – надання бухгалтерських послуг – 5,3%. Отож, щоб отримати одноразову виплату для організації підприємницької діяльності, вам необхідно. Крок перший – звернутись у центр зайнятості та отримати статус безробітного. Крок другий – відвідати необхідні семінари та пройти тестування. Крок третій – написати бізнес-план. Крок четвертий – отримати позитивне рішення від комісії про надання коштів. Крок п'ятий – зареєструватись як підприємець. Крок шостий – протягом 30 календарних днів чекати на отримання допомоги. Крок сьомий – відкривати власну справу і працювати на користь своєї родини. Протягом 2013 року допомогу по безробіттю для заснування власного бізнесу отримали понад 500 жителів Вінниччини. Отож, якщо ви залишилися без роботи і маєте бажання заснувати власну справу, не зволікайте. Ідіть до центрів зайнятості і вам допоможуть. Це була програма «Городничі». Телефонуйте.